Вітаю вас, друзі. Як завжди, ці порі цікаві розмови з важливими людьми або важливі з цікавими. Сьогодні точно буде одна з таких. Цю людину ви дуже добре знаєте. Ви знаєте, це неприємне відчуття холодку в трусах після того, як ви подивилися ефір з ним. Тому що ця людина вміє розказати все так, що глина уже не просто настала, а вона ще й засмоктує на саме дно, і ти не можеш виборститися цього всього. Я його називаю просто ПП. І це не Петро Порошенко, друзі, це песимістичний політтехнолог. Можна сказати ППК. Песимістичний політтехнолог нашої всієї країни. І все це Олексій Голобуцький. І він сьогодні, бачите, ще й в окулярах, для того, щоб ви відчули ще і наскільки він втаємничений всі секрети світу. Вітаю, вітаю. Нормальненько представил, скажи, на всі дні. Олексію, я щось неправильно сказав? Ви не втаємничений? Втаємничений в що? Ну, все. В таємниці Всесвіту, да. Просто ви, друзі, я на Фейсбуці виклав анонс нашого ефіру, і там Олексій зробив обличчя, я дивлюся, це ж Буданов, йо-моє, один в один. Ну, ви з ним знайомі, до речі, тільки чесно? Це я і є. А, Семен Семенович, да. Включив радянський код, генетичний, да. Ти не зрозумів ще? Он просто он міняє ліца. Да, я понял, окей. Ладно, жарти жартами. А взагалі, насправді, настрій, як завжди, поганий, бо, ну як сказати, почалися ті процеси, про які ми з тобою багато разів вже говорили, про те, що, в принципі, вони можуть бути, і от таке враження, що ідеальний шторм навколо України, або ні, от мені цікава твоя думка. Ні, починає... ще ні. От тоді давайте розпочнемо, в принципі, з... такої, ну, ми абсолютно бачимо чітко, що у нас почали псуватися стосунки з низкою країн. Низка країн починає явно, ті ж Словаччині приходять, ну, скажімо, я не буду казати слово українофоби, а тільки просто насрати на Україну, глибоко кажучи, які просто паразитують на цій темі і задоволенням нас притопять, якщо що, цю тему і так далі. Ми бачимо історію в Америці, ну, це дуже, дуже очікувана історія, з одного боку передвиборча, з іншого боку це історія про постійне на ЄС з боку нашої влади американців, і все це в результаті дає той гримучий сум. Коротше, що відбувається, чи дійсно ситуація міжнародна стає більш негативною для нас? В общем, все, що ти думаєш про це? Прошу. Ну, до ідеального шторму ще далеко, мені сподіваюсь, принаймні, і він наступить в наступному році. Ага, тобто коли... по-любому наступить, так? Ні, звичайно, наступить, ну, так склалося життя. Що... Це не уникнено. Ну, це не може, ну ми намагалися просто не вірити в це і сподіватися на те, що ми живемо в якомусь відносно. Ну, тут ми не ми, українці, живемо, ми в жахливому світі живемо, але інший світ, там західний світ, він живе в якійсь ідеальному просторі, так би мовити, часі, просторі, і там все ідеально. Вони, ну ми ж постійно розмовляємо. Ну, як про реформи, так згадують про сінгапурського цього диктатора, як про війну, так Уінстон Черчилль, як про що. Ну, тобто ми живемо в якихось певних стереотипах, які. Це при тому, це люди, які хоч трохи розуміються, про що мова йде, бо величезна кількість людей взагалі не розуміє деякі процеси. Я просто бачу це по соціальних мережах, потім питання, які задають люди, як ну, реагують наприклад. На багато чого. Ну, наприклад. Ну, наприклад, що нам всі винні. А, коли, так це не тільки люди, це Володимир Зеленський нас так вважає. Ну, всі нам винні. Це раз. По-друге, що... Це всі, хто проти нас виступають, це російські агенти, це дуже поширено. Вони всі російські агенти, всі на російські гроші. Так. А Маск – долбойоб і мудак, ну що там ще за? А ти знаєш нову чутку, яку зараз побачили, що значить, Маск насправді купив Твіттер за російські гроші? Ну і що? Ні, я тобі просто кажу, що зараз от таке кажуть, тому він російський агент. От. Ну, тобто давай по черзі, по Словаччині почнемо з найменшого зла. Нормальне абсолютне явище, коли всього-навсього 23% отримала партія, яка займає скептично щодо України відношення. Більш того, гасла, якщо брати гасла, хоча це нібито ліва партія, але все одно, якщо брати гасла Фіцо, тобто... А Фіцо смер... чи Фіцо? Фіце. Ну, Фіцо, Фіце, блін. Не його Фіцо. Хай розбереться, да. Фріца. Олексій, ну що ж ви дипломатичні скандали продукуєте? І дивишся, ну там прибрати деякі. Це програма багатьох... Євроскептиків, типу? Ні, в Україні багатьох партій.
Слухай, а де в нас, давай до війни згадаємо, а де в нас були партії, які розповідали, що треба боротися за демократію в усьому навколишньому світі, що треба всі країни, які ображають, наприклад, там пам'ятаєш 2008 рік? Ой, я не згадував це. Про Грузію і про так далі, так? Юлія Володимирівна, сміючися з Путіним. Тобто, закидувати, що словаки, певна частина старшого покоління, бідних, які дуже сильно розочарувалися. Це процес, який відбувається по всій Східній Європі. Треба розуміти, що це теж нас. Якщо ми колись тут вступимо в ЄС, у нас це теж через 10-15 років після вступу таке саме буде. Коли те покоління, яке очікувало і словаки, і поляки, і угорці, що вони стануть жити як німці і Нідерланди, вони зрозуміли, що цього не буде. Більш того, навіть в історичному перспективі не буде. Тобто це ми з тобою, так? Ну, і ми з тобою будемо голосувати на старості літ за какого-то фіку українського. Можливо, якщо не Олексій, розумію. Може ви ще і балотуватися підете в цю партію? Тому це крім усіх багатьох інших проблем. Люди не можуть, тому що, ну, знаєш, коли люди в Німеччині, яку Західна Німеччина викинула сотні мільярдів, та навіть не десятки, а сотні мільярдів марок, а потім євро на в Східну Німеччину, так, на адаптацію, і там люди голосують, там дивишся, люди голосують за альтернативу для Німеччини і за ліву партію, да, лінки, да. Ну просто дві такі крайні політичні сили, які виступають з найбільш радикальними антиукраїнськими позиціями, так? Бо людям старшого покоління і навіть середнього покоління, які не пам'ятають вже життя за НДР, там, Німецьку Демократичну Республіку, але все одно тут капіталізм, тут конкуренція, тут треба, а там тобі гарантована робота на все життя. От ти поступив після університету в штазі, наприклад, і до кінця життя ти там працюєш, чи будь-яку іншу роботу, так? Тобі гарантована квартира, тобі гарантована тобі гарантована цей драбант з років через 15-20. Хороша машина була. Якщо встанеш, так? Тобі гарантовано, якщо ти більш-менш там працюєш, ну, більш-менш ти дача. І саме так і звучить в німець дача. Да, в НДР так і називали ці, так би мовити, загородні домики. Загородні будинки, так. І життя, по зрівнянню з нинішнім життям, їм здається, що це просто було ідеальне життя. Я до того, що дивуватися нічим абсолютно. Більш того, і Словаччина, і Польща, і Угорщина страждають величезною проблемою. Молодь там масово і давним-давно, років вже це 15-20 почались процеси, звідси виїжджає. І залишається отакий от, скажімо так, електорат, який в Польщі, наприклад, бачить замість польських хлопців, які працюють, роблять цю роботу, українських хлопців, да? І їм здається, що нібито, так як вони глибоко не мислять і не розуміють всі процеси, так? Їм здається, що ми відбираємо в них роботу. Хоча це бред, і зрозуміло, що навпаки, українські робочі руки врятують польську економіку і роблять цю польську економіку, і роблять її заможною. І більш того, вони роблять так, щоб ці пенсіонери, які голосують проти нібито засилля українських, це статистика, це просто. Ні, ну Польща там є чітка розклади, хто за які партії голосує. За соці там все дуже просто. В Польщі за ПІС і за Конфедерацію голосують представники Східної Польщі, в основному маленькі міста і сільська місцевість. Це чітка, так би мовити, характеристика цих політичних цих. І переходячи на Словаччину, на Польщу, щоб закінчити цю тему, да? Що це нормально. Словаччина – це малесенькі проблемки. А от коли ПІС, якщо виграє вибори, і вимушений буде створювати коаліцію з Конфедерацією, от тоді ми зрозуміємо, що такі справжні проблеми з нашими сусідами, так? От тоді ми зрозуміємо. Ну, вони вже сказали, що вони цього робити не збираються. Ну, як? А з ким? Вони позбудуться влади? Здоє піти буде в опозицію? Я все не повірю. В житті не повірю, що ПІС, після того, як вони
дуже багато чого наробили, що вони захочуть, що Качинський, Моровецький і, так сказати, головна частина цієї політичної сили захоче піти в опозицію. Ні, та при чому тут опозиція? Я не думаю, що вони підуть в опозицію, ну, але, ну, побачимо, не будемо спішити. Побачимо, да. Тобто, з цим ми вирішили з приводу Маска. Ні, чекай, от дивись, я просто з приводу Словаччини, окей, тобто, ну, то, умовно кажучи, зі Словаччиною тут така історія, що ми ніяк не впливали на цю історію, понятне діло, це вибір словаків і так далі. А от з Польщею це трошки інша історія, понімаєш, тому що те, що відбулося в нас в стосунках з Польщею, ми вже тут два тижні це обговорюємо, навіть більше, але от мені просто цікава твоя точка зору, чому? Тому що тут є кілька аспектів. Якщо брати першу причину цього конфлікту, да, офіційні першу причини, тобто зерно, це одна історія. І там дійсно є велика проблема із боку України. Тому що ми займалися, ну не ми, а просто певна кількість зернотрейдерів, займалися просто банально контрабандою зерна на території Польщі. Правда, на території Польщі у них були чудові партнери, місцева м'ясомолочка, яка це зерно купувала, аж сука гай гудів, я вибачаюсь. Ну так це нормально, тому що це вигідно. Безумовно. Дуже. І понятне діло, що з одного боку поляки, якби... Ну, коротше, тут я навіть не про зерно. Чорт з ним, то про зерно можна було б домовитись. Ясна справа, що ми не готувалися до цього вересня. Можна було банально просто за гроші українського держбюджету чи там за якийсь грант європейський побудувати кілька сховищ великих для зерна на території Польщі транзитних. Щоб не треба було розмитнювати навіть те зерно, умовно кажучи, ну, було б бажання. Менше з тим, щоб не займати хоча б польські сховища. Кстати, це один з головних претензій польських фермерів. Навіть не тільки ж таке, що продають, а що все забито. Нема куди здати, банально. Ну, зрозуміло, так. Окей, я навіть не про це. Я не можу зрозуміти, окей, от я просто от з твоєї точки зору. Тобто, ну, по-перше, ця заборона на продаж діяла ще з травня місяця, якщо на то пішло. Я вибачаюсь, хтось не знав дати польських виборів? Хтось не знав, що у нас в вересні, коли от закінчуються, там будуть всі ці процеси перепродовження, непродовження цих заборон, це буде розпал виборчої кампанії? Я просто не можу... Все-таки хтось не знав. Наша влада чудова цього не знала? Ну, що, не знала. В смислі? Вони не знали, що 15 жовтня вибори? Ну, а звідки це що написано, це показують по єдиному телемарафону? Ні, ну кому? Ну, йома. Я в це вірю, а я в це вірю. Слухай. Що, Зеленський сам сиди дивиться телемарафон, да? Ні, я кажу про те, що стратегічного мислення як не було, так і нема. От і все. Це треба прораховувати кроки на півроку, на рік вперед. Ну так, там буквально пару місяців. Я просто не розумію, для чого треба було... Ці всі процеси почалися півтора місяці назад. Треба було влаштовувати таку бучу? В самий розпал виборчої кампанії. Було ж, ну і, звісно, головне, що я не можу зрозуміти. От те, що запустило вже зовсім інший рівень конфлікту, насправді. Бо зерно – це зерно, окей. Неприємненько, ну окей. Ладно, полізли в пляшку, там ми підемо в ВТО подавати. Хріново, ну нормально. Но зачем? Треба було, щоб Зеленський вийшов із трибуни Генасамблеї, копнув поляків. І от після цього ми бачимо вже зовсім іншу історію. Коли Моровецький вже... І от тут я до чого я підвожу, вибач за таке довге питання, але... Ти звернув увагу, що два дні тому Матеуш Моровецький зробив одну дуже цікаву заяву. Окрім там якихось наїздів на Україну, він сказав наступне, я думаю, ти бачив цю заяву. Про те, що ми так розуміємо, а я, до речі, нагадаю, що саме це, про що я зараз скажу, було головною претензією до Порошенка свого часу у поляків. А тепер увага. Коли Моровецький каже, а Україна у нас, я так розумію, Володимир Зеленський, хоче тепер піти і думає, що він з німцями домовиться, і тому ми йому вже, мовляв, не потрібні. Так я дозволю собі нагадати, що коли поляки почали давати сотні танків і під свої дахи пустили мільйони українців, німці пропонували 5000 касок, коли Київ був в облозі. Це я цитую, може, там з маленькими змінами, те, що реально заявив Матеуш Моровецький. І я би радив президенту Зеленському це не забувати. Це було сказано в прайм-тайм, там на всіх каналах. Ну, це... А от тепер у мене питання. Що значить домовитись з німцями? Тобто, може в цього конфлікту є якісь інші передумови, про які ми не знаємо, а зерно – це тільки привід? Можливо, можливо. І що це може бути тоді? Давай так. Поляки теж не треба робити... Поляки вирішують з допомогою Україні... Свої проблеми, свої це проблеми. Очевидно. Опять і на німців танками, наїхати. Із те, що у основи Євросоюзу, у локомотивів Євросоюзу, яким є Франція і Німеччина, особливо Німеччина, є безліч питань до поляків, давай не робити нинішня польська влада є антиєвропейською. По суті, так. Да. Тому що, давай, ні, все дуже просто, щоб слухачі і глядачі зрозуміли. Давай просто я поясню. Євросоюз – це глобалістський проєкт.
Абсолютно. Він за своєю суттю просто є проєкт глобалістський. І коли при владі в одній з європейських найбільших країн є антиглобалісти, а ПІС є антиглобалісти, вони це всіляко підкреслюють і постійно про це говорять. Вони, дивіться, німецька психологія політична, так? Тобто 20 років назад, навіть більше, 25 років назад, коли поляки проводили реформи, коли були потрібні гроші, коли потрібна була допомога, коли потрібні були спеціалісти, коли ви все це отримали, ви підняли економіку, це чудово, так? Ви стали частиною Європейського Союзу, і коли ви все, що можна, всі позитиви, позитивні сторони Європейського Союзу використали, ну, так? Да, да, ви хочете тепер говорити про те, що ви не будете приймати мігрантів за квотою, так? Угу. Ну, українці ви... вже ж прийняли. Ні, я кажу про мігрантів. Слухай, давай так. Це є глобалістські, ще раз повторю, глобалістські. Я знаю, що ти не дуже полюбляєш вихідців з Азії і Африки. Але... Хто тобі це сказав? Я полюбляю. Що ти латентний расист? Ні, Олексій, я не расист. Я... Якщо хочеш, я економічний расист. Ну? Я вважаю, що будь-який емігрант – це економічна одиниця. І ми маємо розуміти, чи вона на користь, чи вона не на користь. Тому що неконтрольована міграція, вона безсенсова, як показує приклад навіть тої ж Європи. Чому? Ну, подивись на Францію, там все ок? Я ще раз кажу, щоб у нас були такі проблеми, це вже інша історія, як у Франції. Не, ну, треба не постійно, господи, ну, ми 10 не колоніальна держава. 10 бунтів, які відбуваються. Ти дивись, як росте французька економіка, і через що? І через що в них відбуваються, і через що ж у них відбуваються протести величезні, так? От, наприклад, останні протести. А так? От я до кінця не можу щоб розуміти. Через 20 років виріс пенсійний вік на 1.5 роки, так? От розумієш рівень проблем їхніх і наших проблем, ну, так? Безумовно. От, а для цього треба мати базіс певний, економічний, так? І як тобі, як це не противно для багатьох людей, але треба розуміти, що все там продумано. І якщо б не було цього мігрантського, дуже неприємного, дуже часто неприємного, да, населення, але знову ж таки, є, так безліч, багато, є безліч соціологічних опитувань і всього іншого, таке доведено, що радикальні і всі інші сповідують і розділяють мізерний відсоток тих людей, а більшість громадян з Африки, французьких громадян, які походжені з Африки, ну, з Азії, безумовно, вони нормальні, абсолютно. Абсолютно. Так і є, безумовно. Таких взагалі тільки 8%, якщо не так пішло. Так ось, і французи, і німці, які цим займаються, вони не розуміють польську позицію, як можна в моноетнічній державі, а Польща є моноетнічною державою, боятися пару десятків, сотень, чи навіть сотень тисяч, ну, в випадку Польщі була про десятки тисяч сирійців, так? Це конфлікт ще з 16-го року, який триває. Тобто... А смисл їх пускати полякам? От ні, просто питання. Давай, я ще раз кажу, давай так. Тобто є певний конфлікт, так? Ну, є згоди, певні проблеми. Згоди. Тому, Україна якщо допомагає поляки вирішити. Підозрюють, що українці через спину Польщі хочуть про щось домовлятися з німцями, то вони про що? Мають рацію, що основою підтримки України на європейському буде не Польща, як ми бачимо постійно, да? Ми це чуємо. Так, а як це можливо? Хоча ні по цифрам, ні по багатьох речах це не відповідає дійсності, так? Тому що, ну, і Америка, і Німеччина, яка взагалі обганяє вже Британію за допомогою. Голландія, Нідерланди, до речі, дуже нам допомагають. Дуже допомагають. Тому... Да, Норвегія, до речі, одна з країн, які прямо хочеться вклинитися в ножки, до речі, норвежці. Проєкт, ми зараз не будемо говорити, я зараз не буду оцінювати проєкт геополітичного регіонального лідера поляків чи проєкт такої наднаціональної структури Євросоюзу, за які виступають німці і французи, наприклад. Так? По-різному вони виступають, але в принципі це... Зараз мова йде, що є дві концепції. Да? Концепція, що Євросоюз просто залишається економічним союзом, і от починає цей бідлам продовжується далі. Да? Що кожна країна, вєта, не даєте гроші, ми вам... От як зараз угорців. Да? Сьогодні інформація пішла, що вже домовились. Про 13 мільярдів. Да? Уже, угорці вже все використали, весь арсенал. Їм залишилося тільки, мабуть, оголосити війну Україні для того, щоб вибити гроші. Вони вже все перерахували, а тепер все нормально. І вони будуть голосувати за підтримку Україні і так далі, і так далі. Ну, 13 мільярдів, да? Банально, да, що це бабки. Банально, все мова про бабки йде. Бабки, про бабки йде. Да? Так, да, само, як і в Польщі, так само, як і в багатьох інших державах, так? Але є проєкт створення такої
дійсно глобалістського проєкту, то не створення, а продовження. Ну, як Євросоюз, як єдина геополітична структура. Так, да. Так, бо виклики величезні просто. Це логічно. Да, ми ж бачимо, да, що нема зараз багато в економічних цих кластерів розглядаються саме як Сполучені Штати, Євросоюз, Китай. Ну, так, так і є. І так воно і є, а так, зрозуміло. Індія. Але цей кластер, по-перше, він Сполучені Штати, якщо вони вирішують питання з Китаєм, то вони вирішують питання з Китаєм. Да? Да. А Євросоюзу треба всі країни, щоб повирішували, як з Росією відбуваються ці санкції. Да? Австрія так, Польща так, Естонія сяк, Німеччина взагалі по-іншому. Так? Ну, да. Це різні, тобто це різні концепції Євросоюзу. Тому варіант, коли перемога над Росією і закладення фундаменту безпеки європейської як німецький проєкт, в тому числі в першу чергу, да, чи як регіональний проєкт Польщі, вони мають різні, так би мовити, свої різні відображення в стратегії. І це поляки, я не кажу, що воно так воно буде. Абсолютно це не кажу. Я кажу про те, що поляки можуть до певної міри. Ну, слухай, коли поляки пройшло вже скільки років? Вони вже 20 років в Євросоюзі, 80 років після війни, і вони закидують претензії до Німеччини на 1 трильйон, здається, вони кидають. Так, так як вони це можуть робити, якщо вони світову війну? Ну це ж бред. Вони ж є правонаступником польської цієї соціалістичної, яка підписала з німцями з ФРГ, до речі. Да, з ГДР. З НДР вони підписали договір про те, що вони не мають претензій. Ті не мають претензій, що вони забирають ці території по ОДР, а вони не висувають їм питання про контрибуцію. Ну, вони ж підписали самі цей договір. Добре, це розумієш, що нікого зараз це не цікавить. Зараз цікавить виключно, що і повертаючись знов до тої теми, про яку ти говорив. Старші поляки, я в Польщі, як багато хто, був не один раз, і коли там іноді розмовляєш, старші поляки, які пам'ятають часи радянської, Польської Народної Республіки. Тільки не кажеш, що їм вона подобалась. Ні, я не кажу, що подобалось. Ні, я кажу про інше. Що вони відчувають, вони, як це німці, все одно, вони програли війні, вони там і так далі, і ми вже нібито в Європі, ми вже нібито, і все одно німці найбагатші, німці найкрутіші і так далі. Значить, вони десь нас надурили, так би мовити, так? На якомусь етапі вони нас знову обійшли і дурять. І це в принципі, нормальна логіка. З польської логіки я розумію, не розумію, на що нам було б, нам навіщо треба було піднімати ескалацію? Про Генеральну асамблею я був, чесно кажучи, я не повірив спочатку, просто реально не повірив, бо ще не зрозумів. Що? Зачем це треба було робити? Найгірше це було б, гірше, ніж оце зробити, це було б зняти туфлю, кинути в, не знаю. І сказати, що хелм наш. Це дійсно образа, і головне, чесно кажучи, для чого? Тут з'явилися конспірологічні версії, що нібито вони підіграють наші нинішні владі. Потім версія, що навпаки, вони опозиції підіграють. Ну, словом, я не знаю. Я думаю, що все дуже простіше. Вони вважають себе крутими хлопцями. Вони... Криворожська школа дипломатії. Я зараз не про... Я зараз без прізвищ, без нічого. Ті, хто пишуть тексти, і ті, хто... Вони до Кривого Рогу не мають жодного відношення. І ті, хто мають реальну владу в країні, так само не мають відношення до Кривого Рогу. Так от, вони вважають, що ця позиція ковбойська, коли в тебе нема коня, збруя вся взята на прокат, ковбойка, ну, не вкрадена, а просто, так мовити, позичена, знову ж таки, теж. Але ти все одно вважаєш себе ковбоєм, і що можеш себе поводити, як в салуні, в плані, ну, хто крутіше, так? Ти, значить, так, а я тобі два револьвери. Вони вважають, що це така тактика, вона спрацює. До речі, іноді вона може спрацьовувати. Уже іноді. Уже проблема в тому, що дипломатична школа відносини між державами і людські відносини, вони не такі, не в такому кліпому варіанті, як здається дуже представникам нашої влади. Ну, про поляків ми поговорили. Тут це очевидно, що, я ж кажу, ми не знаємо, чи дійсно була, я просто підсумую, якісь
інше підґрунтя, окрім зерна. Але далі, по суті, конфлікт на рівень уже, от як вчора сказав Збігнєв Рау, людина, яка завжди, до речі, досить проукраїнські заяви робила, хоча він пісовець, він сказав дуже правильні слова, що, звичайно, у нас, ну, його спитали, а чому поляки не були присутні на цьому оборонному форумі в Києві, який Зеленський організовував. Він прямо сказав, ну, тому що у нас зараз повна яма в відносинах. І для того, щоб відновити наші відносини, знадобляться титанічні, підкреслюю, зусилля. І все це було зроблено, ну, вибачте, я не вірю, що історія про зерно. Це історія про просто образу. Пряму образу. А розумієте, поляки, тим більше, вони достатньо гонорові ребята. І, ну це, я просто не розумію. От, нащо це робить? Ну, тобто, щоб що? Ну, тому що, давай так. Який смисл в цьому був? Навіть з точки зору того, що я там не, ну, от зачем? Ну, по-перше, давай виходити з того, що і ПІС, і «Слуга народу», і їхні політичні очільники – це популісти. Да. Факт. По-іншому не може бути. Окей, але який смисл, от яку користь отримав Зеленський від цієї ляпання язиком? Ну, він вважає, що якусь отримав, що яку? Показав, що Україна має суб'єктність, і жодна польська собака, скажімо так, не може гавкати на українця. І дуже багато людей його в цьому підтримують. Це раз. Так само, як і поляки отримали свій бенефіт від цього скандалу. Опять можна вирубити. По-друге, те, що сказав цей представник польськ ПІС, це не відповідає дійсності з точки зору того, що якщо була... Це Збігнєв, це не представник ПІС, а вже міністр оборони. Міністр закордонних справ. Так, так. Сорі. Поміняється влада. Якщо вона має всі шанси помінятися. І поки що ПІС на першому місці. Я бачу, яка риторика там звучить між ними. І що відбувається? Це, ну, це просто як у нас. На такому рівні десь приблизно. Що, така чиста ненависть. Я здивований, що це, до речі, це, ну, і в тему, і одночасно не в тему. Я займаюся політтехнологіями 25 років, і мені завжди здавалося, ну там взірцеві європейські компанії, американські компанії, і наші такі бідлам, такі постійні, так? Клоунада. І мені здавалося, що ми розвиваємося, еволюціонуємо, і ми дійсно стаємо спокійнішими, краще, впевненіше. І я думав, що, ну, що важкувато буде догнати все одно. А тут виявилось, що останні 15 років тренд через соціальні мережі почав зворотній в Європі і в Америці, так? Да, що так. Те, що ще 20 років назад собі уявити неможливо, що опоненти будуть один одного з гівном, так мовити, як в нас, да. Так, да? І всі аргументи будуть заключатися, хто гучніше і дурніше кричить. І це дійсно, дивишся іноді Fox News. Ти польські медіа, дивишся пісівські? Я польські, так, да, ну просто іноді. Да. Немці, рептилоїди, всіх убіть, аборти, польські жінки повинні рожати, українцям стоїла. Це реально як кот, да, в кімнату буйно помішаних реально заглянув. Я розумію, що так, що ми, що замість прогресу, ми десь на якомусь етапі ми вже сходимось, що наші виборчі кампанії і Європ... особливо в країнах, які, ну, на жаль, доводять, що і в Америку я вірю абсолютно. І Америка, навіть Трамп стане президентом, вона все одно це, вона зробить висновки, перетравить це. Америка сильна країна, більш того. Побачимо. Можливо, навіть слухай, колись громадянська війна Америку зробила великою вже один раз. Да? І ще одна громадянська війна, може, ще раз, можливо. Ну, так, що ти підіграєш в російській пропаганді? Не в тому розумінні, яка російська пропаганда. Не в збройному сенсі? Ні, не в збройному сенсі. А в сенсі того, що... Конфлікту громадянського. Так, громадянський конфлікт, так. Який, до речі, був під час В'єтнамської війни. Це був громадянський серйозний конфлікт, коли просто ціле верство населення не розуміло один одного. Ну, да. Просто не розуміло один одного. І вони розрішилися нормальним шляхом компромісів в тому числі. І так от, і ці країни, які мають все одно ще не дуже сильну демократію, як та Польща, Угорщина, Словаччина, так, з багатьох причин не будемо пояснювати, вони припускаються до тих самих помилок, які наші роблять регулярно, постійно і так далі. В плані того, що вони персоналізують. Поляків нас підтримують не тому, що президент Зеленський. Звісно. Так. І не тому, і так само не будуть підтримувати не тому, чи не підтримувати тому, що там президент Зеленський, чи якийсь інший. Так? Повинні бути якісь, і вони є, в принципі, це розуміють інтелектуали польські, експерти польські, економісти польські, там і так далі. Просто це вигідно полякам. Ну, звісно, звісно. Це вигідно в короткостроковій, довгостроковій перспективі. Так. А влада ця, яка може піти,
Ну, грубо кажучи, я зараз про владу не буквально в піс, а влада як суть політичного процесу. Так, вона сьогодні є, завтра її нема. А інтереси Польщі повинні залишати так само, як інтереси України. І класти це все на за те, щоб задовільнити свої якісь особисті, навіть не амбіції, тут навіть не амбіції, тут мова якесь самозадоволення, що з польської, що з української сторони, до речі. Да, да, да. Оце от, показати, хто крутіший. Що ми в цьому всій суперечці можемо там ще мірятись одним, так би мовити, органом. І для чого це? Ні, просто бачиш, у поляків, ладно, у них хоча б зараз виборча кампанія, а ми то для чого? Це проблема, найбільш невдалий момент для подібних розборок. По-перше, ми не знаємо, можливо, ми теж зараз розгарі виборча кампанія. Звідки ти знаєш? Я, наприклад, не знаю відповідь на це питання. Ну, я не розумію всі натяки, я сигнали йдуть дуже різноманітні. Ні, та то, що я, на жаль, майже впевнений, що вибори будуть в наступному році, це да. Питання тільки господи, навесні чи восени. Ну, давай скажемо відверто. Тому ми знаходимося теж в виборчій кампанії. Ні, ну тоді є, що я можу сказати? Де в нас звісно найкрутіший президент, бо який може з трибуни Генеральної асамблеї сказати. Обісратися з людьми, з країною, яка, окей, далеко там в абсолютному значенні не найбільшу допомогу, але яка нам передала дуже багато всього. Я тобі скажу, все залежить від відчуття, наших громадян. Відчуття небезпеки. Якщо... тобто у нас вже небезпеки нема, да? Ніякої? Ні. По-перше, ми впевнились чомусь, що нас не кинуть. Хоча, можливо, це і в цьому є. Ні, певна, нам не дадуть програти. Але нам ніх, але з такими розкладами нам не перемоги, як ми собі уявляємо. Нам не бачить. Хто як собі уявляє? Як? Ти ну, знаєш, як сказав Володимир Зеленський, кордони 91-го року, ну і так далі. Оці ну, 10 пунктів Зеленського. Будуть аргументи, він каже: дивіться, весь західний стеблішмент постійно говорить протягом вже останнього півроку про те, що ну все ж таки кордони 91-го року, це занадто загально, це занадто багато зусиль і так далі. Тому я кажу про інше, що якщо все те, що якщо читаєш американську пресу, це те, що останнє ми читали вчора Політіко, перед цим Wall Street, да. З приводу якогось плану щодо України, який є в двох варіантах. Один такий, що можна друкувати, а інший, що не можна друкувати, і що там поставлені жорсткі умови, то я не хочу це пророчити, але абсолютно не здивуюсь, що з'явиться в когось риторика щодо того, що як це скажемо так, американці не знають наші особливості, американці думають тільки про гроші і про не знаю там про щось, так, і вони не дають нам виграти війну. І я це такі нотки вже от, аргумент. Корупція, безлад, відсутність стратегії поствоєнного відновлення, так? Там 10-15 питань різних, по кожному проходиш, так? Які аргументи проти? Де F-15? Де наше забув, як вони там правильно? Атакамс. Атакамс, так. Де це все? Ну, кажуть, що скоро буде. І нібито, і правильно, і теж задають ці питання, так? Але з іншого боку, ну як сказати, американці все це так чи інакше дадуть. Ну. Якщо не буде процесу їм назустріч, то що вийде, так? З'явиться величезна країна з сучасними відносно літаками, з дальнобійними ракетами, з найкращою армією в світі, впевнений в цьому, да? Ну, точно, то те, що дієздатне, це точно, да? Одна з найдієздатніших. І що? І потім жити як це, як з Туреччиною 50-х років, як американці, да? Чекати кожен раз, коли там черговий військовий переворот, чи коли знов демократію відновлять, якщо ти пам'ятаєш історію. Ну, звісно, я пам'ятаю, так. Я розумію. Ну, тобто, от що, от, ви не хочете мінятися, ну, добре, ви рік не хотіли мінятися, півтора роки не хочете мінятися, ми вам все це дамо. А кажуть, ні, ви даєте? Можливо, ми подумаємо над тим, мінятися чи не мінятися. Вони дадуть. Які наступні аргументи будуть? От що далі? Ядерну... Давайте, ми вам дамо ядерну... Олексій,
Гроші. Ти уявляєш собі, якщо це все запустити, всю цю процес, американці вже будуть прив'язані, у них же варіанту не буде, просто як їм вони змушені. Так вони і так уже літаки запустили, чи Олексій. Чи кардинальне рішення при приходу до влади Трампа, який каже, значить так, ось вам нуль грошей, і ось договір такий, все, що Путін зараз має, йому залишається. Формула дуже проста в нього, так? Все, що він захопив за цей час, це його. Все, що ви відбите, це ваше. Розходимось. Що значить розходимось? Ну отак от, розходимось. Просто розходимось. Ні, ну так не буде в будь-якому разі, навіть якщо Трамп буде президентом. Ну тому що він, слава Богу, не матиме там одноосібної влади. А як закінчилась Корейська війна? Ну як вона закінчилась? Ну, по 38-й паралелі. Ні, ну так що там умовляли не продовжувати війну місцевих, так мовити, еліту? Так само і на півночі радянські намагалися, ну, що все вже, треба закінчувати і так далі війну. Ну, тобто, ну, я до того, що у Трампа є, тобто цей варіант, він завжди залишається на столі. У дуже багатьох. Оце буде Фіца там, потім, не знаю, прийде, типу, якогось... А гарантії того, що вони не нападуть далі через 2 роки? А це ти розумієш, ну, як ти сказати, гарантій, виявляється, що практично нема взагалі в світі, виявляється так, але щоб вирішити проблему, ну, я не вірю, про 2 роки, да, вони будуть виходити з того, ну, 5-6, що... 5-6 років. Ну, чудово, це якраз виборчий цикл. Це вже проблеми будуть наступного президента Сполучених Штатів. Ну, я ж не вірю, що Трамп, якщо виграє вибори, буде ще один раз балотувати. Це тоді... Ні, якщо... він не матиме права просто. Як це не матиме права? Ну так, двічі тільки можна бути президентом. Після Рузвельта? Да. Ні, я не про це. Єдине, чекай, а там я не можна забуваю. Два двічі пост? Він просто і перший президент за 20-му сторіччі, який балотується через строк свій реальний. Оце, до речі, добре, я це не буду влазити в цю тему, я про інше кажу. Ні, мені просто цікаво, чи, до речі, я от не знаю, по американському законодавству він домовиться. Не можна два рази, чи не можна два рази поспіль? По-моєму, більше 2 разів в принципі дається, не можна. Да. Незалежно від того, там підряд, чи там як Рузвельт, чи не підряд, просто не можна і все. І це здається... Після Рузвельта. Після Рузвельта. Це зрозуміло, так, але це здається не... Добре, це... Менше з тим, ну, закінчуй холод труси, прошу. Так, да холод... Я ж обіцяв, труси. Друзі, що буде холод труси, Олексій ніколи не зраджує собі, і друзі. І ось Трамп отримає Нобелівську премію миру. От так навіть, да? Да, і чудово, і залишить, і всім, так би мовити, плещуть в ладоні. За те, а ми перетворюємося на країну 404, так? Да? Чому? Тому? У нас теж багато варіантів. Слухай, ну, ще скажу. Які варіанти у нас? Окей, уяви собі. Проходить рік. Ну, дай Бог, щоб ми хоча б відбили південь. Дай Бог. Тобто ми маємо відмовитись від Криму і Донбасу, да? І що? Що ми взамін маємо отримати? Я ще скажу, я не прихильник цієї ідеї, бо я не вірю Росії, не вірю... Так от, власне, який Росії смисл? Росії не вірю, нам прийдеться воювати... Це просто відкладена війна на 7-8 років і все. Ну, я тобі кажу про варіанти, які існують, і вони абсолютно реальні. Давай так, для того, щоб... Давай так, от півтора... Дивись, така ситуація, заспоста, ми з тобою швидесенько... Ми ж моделюємо, так? Програємо, навіть не моделюємо, програємо ситуацію. Півтора року ми сидимо в цій студії, навіть рік назад, і ти мені кажеш, я тобі кажу, там, типа, от через рік Зеленський вийде на трибуну Генеральної асамблеї і скаже, що поляки долбойоби. Ти кажеш, як це? Я в це повірив би завжди. Ні, не повірив би ти. Ну, Зеленського я повірив ще, що ми хочеш. Ми союз заключили. Пам'ятаєш розмову про те, що ми ледве не в єдину державу перетворюємось, що у нас такі правові там... Я так і не зрозумів, чим це все закінчилося. Нічим це не закінчилося. Ну, закінчилося тим, що ми на Генеральній асамблеї. Я, до речі, тоді це і казав, що це, як це називається, зближення нерівноцінних партнерів закінчиться тим, що вони, ну, вони не розуміють один одного апріорі. Да? Ну, що, до речі, поляки нам, і поляки, і угорці, і багато хто дали нам чудовий урок. Просто чудовий урок, що нас чекає з вступом в Євросоюз. З процесом навіть вступу. Руки будуть викручувати, голову. І ніхто не буде думати, тобто, грубо кажучи, ніхто
виходити з національних інтересів України не буде. Не буде. Буде сказати, о, це чудово, це дешева, дешева сировина, наприклад, так, продовольчо. Класно, угу. Такий кластер закриваємо. Чи там ще щось, так, це буде. І тільки наші можливості, а це, по-перше, треба бути сильною державою, по-перше, треба розуміти, що ти хочеш. Поляки це розуміють, ну, принаймні, в загальних рисах, що вони хочуть, так? Для чого їм потрібен Євросоюз був, в принципі, вони розуміють. Тому що я чесно кажучи, іноді здається мені, що у нас достатньо така інфантильна позиція щодо Євросоюзу. Тут, типу, да, типу, візьміть нас і з нашими всіма проблемами, з нашими всіма боргами, іти на утримання. Візьміть, будь ласка, і все далі, буде хорошо. А далі ми будемо жити щасливо, їздити один до одного в гості. Ну, недовго. Да. А те, що корупція, ну що, ну це наша національна особливість, корупція. Да. Ну ми хочемо, але ну що, ну, зате ми, ну, я, до речі, дуже часто це, що ви, значить, торгували з Росією десятиріччями. Плохі. Ви погані, ви корумповані Росією. Україна ні. А ми, типу, да, чомусь випадаємо з цього. Таке враження, що у нас історія почалась дійсно десь. 24 лютого. Да, 24 лютого. А до того, що ми просрали, пробач на слові, дуже багато того, щоб цієї війни в принципі не було. Просто в принципі не було. Так? Причому, ну, але... Ну, і це не мовить навіть не про ядерну зброю, які нам вбивали в господи. Ну, ті люди, які бували в Північній Кореї, кажуть, ну як країна, яка пухне з голоду десятиріччями, так? Вона може мати ядерну, а тут країна, яка мала цю ядерну зброю, ну яка точно ніколи за ці 300 років, були б різні часи, але не пухла з голоду, так? І вона 50-мільйонна країна на той час, вона би не змогла, ну тобто, нас постійно вбиває, вбивали. Це ми не могли. Нащо нам стільки танків, нащо нам стільки, нащо нам армія, в принципі, нащо нам взагалі що-небудь, так? Нащо нам НАТО, нащо нам взагалі, нащо нам все? І це ж вбивали не тільки росіяни. Да? Це ми самі це вбиваємо. Нам дійсно, нащо нам взагалі що-небудь? Які національні інтереси? Національні інтереси, типу, щоб бабло капало звідкись. Зерно продати, да, от це наш національний інтерес. Бабло капало звідкись, так? І ми тут якось будемо перекантуватися, так? Те, що можлива війна, те, що можливе, що є якісь певні національні інтереси, з які треба боротися, це все ми проминули. А зараз ми дуже швидко намагаємось через героїчну, криваву бійню, війну, як можна по-різному називатися, да? Жахлива ситуація, жахлива ситуація, так? Я коли задумуюся просто над, ну от буквально вчора ми з Бориславом Березою там розмовляли, переписувались, так? І він там мені сказав дані про те, що 138 тисяч мінус за місяць від тих, хто приїхав і їхав з України. Мінус 138 тисяч. Тобто на 138 тисяч менше людей, які повернулися назад, це в Україні. Дуже дивно, бо в останній час постійно ці цифри перевищували, до речі, ну, тих, хто повертається. Але я розумію. Слухай, країна, яка не проводила перепис населення більше 20 років, так? Ми, по-перше, не знаємо реально, скільки у нас громадян живе. Реально, та знаємо, скільки у нас приблизно громадян було. Ну, до речі, до білету треба сказати молодшому дякую тільки за те, що вони зробили оце на основі електронних реєстрів. Оце. Реально 38 мільйонів було десь на 21-22 рік. Зараз реально на території України знаходиться десь приблизно 32-33 мільйони. Ну, це ти так вважаєш. Це не я так вважаю, це така жала Елі Лібанова, якщо на то пішло взагалі-то на секундочку. І що? Ну, ти спитав, скільки людей, я тобі відповідаю словами нашого головного демографа. Ну і що? Ну і що? Нічого, ну, абсолютно. Ну, ти просто сказав, скільки? Ну це ти вважаєш через 91-го року по ну, це 30 жесть. Років пройшло. 20 мільйонів 30... людей. Так, да, от просто звідки зникло, так? Які наші перспективи, в принципі? Ну, наші перспективи, як знову ж каже Елла Лібанова, стати 30-мільйонною Україною. Скоріше за все, ми нею і будемо. Ну, приблизно от. Так. Ну от. От.
Якщо от просто ти спитав, я відповів. Ні, ну от просто я тобі кажу, от такі ти чуєш типу, підняття таких тем взагалі в загальному. Так, да, чую, ми стараємося, я це тебе піднімаю. Ну, я кажу тільки... не про та, тебе, ні, а ну, про дивись, єдиний телемарафон це злочин проти українського народу. Я вважаю, що ті, хто його курував, ті, хто там сидить, те, що вони роблять, має бути потім засуджено, як на Нюрнберзькому трибуналі, блін. Особливо за останній рік. Що тобі сказати? Те, що я вважаю, це реально це злочин проти українського народу. Це реально, знаєш, хто це, здається, Євген Магда дуже правильно сказав, що замість того, щоб в плані хорошому сенсі пропаганди державної під час війни брати, до речі, приклад з тої ж таки Британії, з Другої світової війни чи Америки, ми беремо з Радянського Союзу і Третього Рейху. В усіма з поганими сенсами цього слова. Ну, що по-іншому не можемо, тому що у нас країна поставків. Це я іншого варіанту. Ну, якщо я читаю про цей гей, здається, да, називається. Господи. Я... У нас з Оленою Востровою ми робимо на коленки свій ютуб англійський. У нас вже втричі більше переглядів, ну, ніж у цієї лажі, на яку вже виділили десятки мільйонів гривень. Я завжди, коли я чую цю, це, ну, ти просто глядачам розповідь, щоб вони розуміли, про що ми говоримо. Ну, The Gays, друзі, це такий, типу, ютуб-канал, який організувало наше, типу, Міністерство культури, типу, для того, щоб на західну аудиторію мовити. Це просто жалюгідно, коли там одна програма коштує по 260 тисяч гривень. Ви вдумайтесь, друзі, 260 тисяч гривень. І там по 300 переглядів, 50 переглядів, 100 переглядів. І так уже скоро рік. І потім виходить людина і каже, ну, нам просто денег на рекламу не дають. Це ти про Біденка кажеш? Ну, це просто в голові не вкладається. Я хотів написати про це текст, але подумав, що весь текст – це одне речення, так? Якщо ви не можете зробити нормальний продукт для внутрішньої аудиторії, з якого хера ви взяли, що ви можете зробити для зовнішньої аудиторії? Ні, просто у нас є Київ Індепендент. Так я кажу. Ті ж самі люди. Я розумію це, да. Якщо ви не можете для внутрішньої аудиторії, то яку, звідки ви взяли, що ви можете, в принципі, щось братися за міжнародне? Ви вдумайтесь, вони думають, що американці будуть дивитися, де якісь утки в стилі Маппет-шоу 70-х років готують борщ. Ну, тому що вони вважають американців дебілами. От я серйозно кажу. Ні, так вони вважають, що дебіли. Ну, ми ж носії так само цієї великої ідеї. Я не носій такого, що вибач, ми будь не ласка. Читаюча нація, що ми наймудріша нація. Так, що ми... Ну, я так не вважаю. Ну, так це багато. Це взагалі слов'янська така якість. Що ми взагалі, ну, ми мало того, що слов'яни, ми ще і православні, так? Mm-hmm. Тобто ми несемо всю... А всі ці китайці, індуси, вони ж тупі. Вони тупі, як Подоляк говорив, розумієш? Ну, так. Вони тупі. Плюс американці, ну як це? Тобто вони дякуємо, що вони дають нам гроші. Але вони тупі. Але тупі. Маск, бачиш, ти дивись, там жодного... Боже, ти бачив, спікер Верховної Ради приходить посратися в Твіттер. І мене питання, дядя, у тебе часу так багато, твою мать! Да, ні, у спікера тому, сратися що в Твіттері! Зрозуміло це. Це абсолютно зрозуміло. Це в нас Візантія повніша. Ну як це? Твого боса образив Ілон Маск, якщо ти не скажеш, що він Ілон Маск, значить ти завтра будеш. Оце ти цього не розумієш? Оце та розумію. Це типова Візантія. Де Стефанчук, я вірю, що він розумна людина, і що він, в принципі, в нормальних обставинах би, за іншої влади, він ніколи в житті би не займався цією дурньою. Але він змушений, бо це правила гри. І потім приходить сам знаєш хто і каже, знаєш, дивись, цей відповів молодець, цей назвав Маска мудаком супермолодець, цей взагалі, так би мовити, йому поклав чогось в рота Маску, да, цей молодець, а оцей щось він не думає. Владимир Олександрович, мені здається, що щось треба... Надо реагувати, Владимир Олександрович, надо как-то меры принимать. Виявляється, що Курбакова нема грошей вже, що в нього забрали, блін, 20, ну ти знаєш, ситуація, так? Да? А виявляється тому, що він Ілону Маску не наклав, так би мовити, на голову і все. А ти думаєш, що таке неможливо? Я боюся, що, на жаль, от зараз ти правий, як ніколи в житті, Олексій. Оце і хреново, насправді. Я люблю з тобою посратися в хорошому сенсі слова, в даному випадку. Так що ситуація така, а про Ілона Маска?
Ну так, ну він... Давай ну, навіть не будемо починати ну, він, цю розмову. Ну ні, це ти розумієш, ти повинні розуміти, ну він, ну людина... Ну, це глобаліст, йому посрати. Візіонер, він дійсно, він думає, він дивиться на 47 мільярдів допомоги якійсь Україні, який йому класти йому тричі. Він йому треба в Росії Starlink продавати в Китай. Скільки він міг би побудувати цих стартових площадок для його марсіанської місії, так, за ці гроші. От і все. Він по-іншому. Він чого вліз в цю політичну гру? Бо він впевнений, що прийде Трамп, і він домовиться з ним, як бізнесмен з бізнесменом. Ну, домовиться. Да, да. Ну, да. Да, от і все. Це Генрі Форд, що Байден – це старий, нехороший партієць, який думає про геополітику, про що завгодно, про зелену енергетику і так далі. Так? Але не про те, що треба. А Трамп буде думати, він, ну, типу, скаже, Бізюк. Ти в мене вкладеш гроші, так? Угу. Субсидії державні. І буде, і я стану супервідомим, і ти станеш, так? Ну, да. І твої президентські вибори, це буде, не вибори, а твій президентський строк, це буде найвеличніший строк в історії Америки. Так. Через мене, в тому друзі, числі. Я чесно хочу сказати, що ті особливо державні люди, які бігали сратися з Маском, чесно, вам не соромно від самих себе. Лада Стефанчук, понятна робота така, треба ж типа вилізувати жопу в найвидатніших. Ой, ну це ти теж. Ну, вибач, я тут для чого сижу? Щоб еківоками і ефемізмами говорити, я можу це. Я теж вчився там на філософіях і так далі. Я це можу. Тільки я не бачу в цьому ніякого сенсу. Тому що от з наперсточниками треба говорити їх мовою. А вони наперсточники і срани ларьочники. Ларьочники. І говорити з ними треба мовою ларьочників, щоб до їх гнилого нутра дійшло. Олексій Голобуцький, дякую за те, що прийшов. І підписуйтесь, до речі, на нього в Ютубі. У нього Ютуб є. Він там більш інтелігентно говорить, але не факт. До зустрічі.